У Токіо після переїзду відкрився найбільший у світі оптовий рибний ринок. Через Олімпійські ігри, які у 2020 році відбуваються у японській столиці, з центру його перемістили на околицю. На попередньому місті у районі Тойсу місцева влада вирішила обладнати паркувальний майданчик. Робота ринку почалася з продажу тунця. На нове місце скажуться постачальники. Кажуть, дороги до базару завузькі для вантажівок, а продавці побоюються, що врятують клієнтів.